Біля села Антопіль загинув пішохід, а у Новій Любомирці у ДТП отримала політравму 9-річна дівчинка. Такі наслідки аварії, які трапились на вихідних. У суботу на автодорозі Київ-Чоп загинув 36-річний чоловік, мешканець Антополя. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen Passat, рухаючись зі сторони Києва в напрямку Луцька, здійснив наїзд на пішохода 1976 року народження, який проживав у селі Антопіль, який рухався, який, вірніше, перебігав проїзну частину дороги в районі пішохідного переходу. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці. Троє людей травмувалися у ДТП біля села Нова Любомирка, що у Рівненському районі. Дія автомобіля Volkswagen Caddy, рухаючись зі сторони Рівного напрямку міста Костопіль, не вибрав безпечної швидкості руху, не впоравшись з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Шевролет Авео». Водій «Фольксвагена» та пасажирка «Шевроле» отримали травми. Після надання медичної допомоги відпущені додому. Нині у лікарні перебуває 9-річна дівчинка. Вона найбільше постраждала у ДТП. В салоні легковика знаходилася її малолітня дитина. Дитинка 2003 року народження Богдана, яка отримала тілесні ушкодження, політравму, закриту черепну мозкову травму. Наразі дівчинка знаходиться в реанімаційному відділенні Рівненської обласної дитячої лікарні.